Як давати для профілактики респіраторних захворювань Вотермін курям, щоб вони не чхали, не хворіли і взагалі не було в них нежиттю, тому що зараз саме така погода, коли кури всіх починають хворіти, перепади температури, прохолодно, сирість, кури починають хворіти. І так, Вотермін, беремо Вотермін, беремо ємність, де ми будемо розбавляти, 1 мл на літр води, курочкам цілий день пити, хоча б 5 днів. Хоча б на 5 днів пропоїти, потім можна зробити перерву невеличку, і потім знов. У мене 10-літровий, бачите, правда, 10-літрова лійка, і я туди додаю 2 шприца по 5 мл. І все. І цю водичку вони мене будуть пити цілодобово. Краще дати їм профілактичну пропойку, ніж потім лікувати. Тому що не всім можуть допомогти ліки, антибіотики і все проче. Ви почнете лікувати від одного, воно не допоможе. Краще профілактично.